Дорічний Мишко з'явився на світ з вадою серця. Операція для немовляти закінчилася успішно, проте невдовзі з'явились ускладнення. Почалися судоми. Якби такі, ну, ми не знали на той день, що це судоми. Він просто втрачав свідомість. Відтоді у Михайлика щогодини конвульсивні напади, які тривають до 10 хвилин. Мати каже, деякі були настільки сильними, що в дитини стався вибух кульшових суглобів. Вправити їх також зараз не можна, і оперувати теж немає сенсу, тому що дитина судоми так, що його виключує, не може. Тут нема смислу, вони знову назад постаються з уставою, все. А одного разу дитина впала з дивана. Під час обстеження лікарі діагностували крововилив у мозок. Виявили, що в дитини стискає мозок лікар. Довго тривала кома була в нас. Робили нам пункції, висмоктували рідину з головного мозку і потім ще робили трепанацію. Тобто дитина фактично місяць була в реанімації і з трубочками в голові. Втім, після численних маніпуляцій гематоми все одно з'являлись. Лікарі констатують, вони і пошкодили головний мозок. Пораження головного мозку залишилося. Отсюда і спастика, отсюда ребенок, в принципі, не реагує, не переворачується, голову не держить, самостоятельно не сидить, не розмовляє. Світлана Кушнір спостерігає за Мишком з дня його народження. Каже, стан дитини сьогодні вкрай важкий. Потрібне оперативне втручання. Проте зробити це під силу лише закордонним медикам. Вони дають нам надію на те, що дитина може бути така, як всі діти. Прооперувати Михайлика беруться в Туреччині за 25 тисяч доларів. Для родини Прокопенків така сума непідйомна. Вдома в Тетяни ще двоє діток. У старшого сина – ТЦП. Багатодітна родина ледве зводить кінці з кінцями, тому просить небайдужих людей допомогти врятувати Михайлика. Ірина Корш, Вадим Інджеєвський. Новини. Телеканал «Віта».